3 пострілами в спину його застрелили на порозі власної квартири у Києві. Фото закривавленого тіла російського опозиційного журналіста Аркадія Бабченка рівно рік тому, 29 травня, показали в усіх українських новинах. У жорстокому вбивстві Аркадія Бабченка колеги звинувачували Кремль і навіть збиралися самотужки шукати вбивцю. А менш як за добу Аркадій Бабченко воскрес просто посеред брифінгу в СБУ. Його смерть, як виявилося, була частиною спецоперації, аби запобігти вбивству реальному. На Бабченка справді готували замах, і кілер навіть отримав завдаток. Про життя Аркадія Бабченка після смерті і хто збирався його вбити, розлогіше наша Тетяна Сулій. Постріли в спину, закривавлене тіло у під'їзді київської багатоповерхівки, швидка, поліція і навіть фоторобот імовірного вбивці. Рівно рік тому усі вечірні ефіри на українських телеканалах розпочиналися однаково. У Києві просто на порозі власної квартири вбили російського опозиційного журналіста Аркадія Бабченка. Стріляли попередньо в спину на вході в квартиру, де він останнім часом мешкав. Бабченко помер у кареті швидкої. У Києві застрелили російського журналіста Аркадія Бабченка. Йому тричі вистрелили в спину, коли він заходив у квартиру. І, на жаль, зараз будемо розпочинати з трагічної новини. В журналіста Аркадія Бабченка стріляли. Наступну ніч біля під'їзду, де жив журналіст Аркадій Бабченко і де його холоднокровно застрелили, чергують його колеги. Ніхто тут не сумнівався. Це було замовне вбивство, і замовлення це надійшло з Кремля. Бабченка прибрали за його гостру критику Мордора. Так він Росію зазвичай і називав в ефірі нашого телеканалу. Російські пропагандисти відреагували миттєво, бурхливо обурилися. Не так загибеллю свого журналіста, як тим, що у всьому знову звинуватили руку Кремля. Уже, естественно, обвинили Россию. Кого же еще? Геращенко уже разместил пост. Кто-то еще разместил требование немедленно закрыть границу с Россией. Воскрес Аркадій Бабченко менше як за добу після вбивства. Він з'явився перед телекамерами просто під час брифінгу очільника СБУ Василя Грицака і генпрокурора Юрія Луценка. Свою смерть назвав частиною спецоперації. Вона, мовляв, була потрібна, аби запобігти реальному вбивству. Извините, что заставили вас всех пережить, но по-другому просто быть нельзя. Отдельно я хотел бы, конечно, принести извинения моей жене за тот ад, который она прошла за эти 2 дня. Олечка, прости, пожалуйста, но здесь тоже было без вариантов. Про підготовку замаху на вбивство Аркадія Бабченка в СБУ дізналися на початку квітня. Готував його український бізнесмен Борис Герман. Він мав знайти кілера і передати йому гроші від замовника. Ним, якщо вірити слідству, був співробітник так званого фонду Путіна В'ячеслав Пивоварник. Одразу після воскресіння Бабченка з України він утік. А от горе-посередник Борис Герман потрапив до в'язниці на 4,5 роки. Але цих подробиць блискучої спецоперації СБУ на АТРі тоді не чули. На цих кадрах торік не було. Нашого колеги Айдера Муждабаєва розповідає, що опівдні, за кілька годин до того, як СБУ воскресила його друга Аркадія Бабченка, почав здогадуватися, що він може бути живим. Меня заставило усомниться в том, что это настоящее убийство. Анализ на следующий день утром фотографий с места преступления. Потому что вечером мне было совершенно не до этого. А когда я смог повнимательнее разглядеть и подумать над фотографией, я знаю просто супругу Аркадия, я понял, что она бы его не оставила лежать лицом вниз в луже крови. Ну, это невозможно. І точно вона б не стала його фотографувати в цей момент. Самому ж Аркадію Бабченку його життя після смерті геть не до вподоби. Каже, втомився увесь час ховатися від тих, хто й досі на нього полює. Жизнь изменилась полностью. Вот, как вы видите, сижу в бункере, никуда не выхожу, ничего не делаю. Жизнь изменилась кардинально. В общем, я начал понимать Салмана Ружди теперь. Профессией, в общем-то, заниматься не могу, просто жить обычной жизнью не могу, семья тоже обычной жизнью жить не может, так что это кардинальная смена, полностью изменение жизни, конечно. Вбивством самого лише Аркадія Бабченка у Кремлі обмежуватись не збиралися. 1 червня торік у мережу потрапив так званий список 30. У ньому ті, хто так само, як і Аркадій Бабченко, насмілився виступити проти путінського режиму. Тетяна Сулій, Заман, АТР.